Зараз долучаємо до нашого ефіру Олексія Їжака, експерта Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію, я вас вітаю. Вітаю вас. Пане Олексію, а власне до чого можуть готуватися окупанти в Криму? Адже кораблі вони вивели з Чорного моря до Каспію, щоб не добивали наші дрони. Тобто вони таки не відкидають деокупацію найближчим часом? Ну, Крим – це вразлива точка для росіян, її, вона менш укріплена, і там вже вичищені багато позицій, які вичищені, зброя з території контрольованої, вона туди добре прилітає, тому, в принципі, це, за прогнозами, це може бути дуже ефективною операцією з точки зору власного проведення і з точки зору її політичного впливу, тому що з чого почалась історія нападу Росії з Криму, от вона вже починає закінчуватися. Тому, звичайно, вони готуються. Пропоную продовжити морську тему. Росія та Китай провели військові навчання у Тихому океані, і їх початок майже збігся з антикитайською заявою на саміті НАТО, де Китай був оголошений вирішальним фактором у війні в Україні. І сподівання, чи це співпадіння, чи така своєрідна відповідь від Китаю НАТО? Ну, тут важко сказати, що було першим, другим, але дійсно співпало. І саміт шостий такий, спроба зробити його антизахідним, ну, це не дуже так було, але все ж таки було там. Зрештою був член НАТО Ердоган. Китайські навчання в Білорусі і ці військово-морські навчання на Далекому Сході і саміт НАТО. В принципі, тут я не думаю, що хтось спеціально готувався саме так, тому що такі події визначаються заздалегідь, але, в принципі, тенденція саме така, що Китай є тим, чим він є. Він де-факто підтримує цю війну, тому якби не підтримка Китаєм Росії, вона вже давно закінчилась. Ця російська агресія. А як ви вважаєте, чи можуть бути такі навчання не лише підготовкою Китаю до вторгнення на Тайвань, а й участі у цій війні Тихоокеанського флоту Росії? Все може бути. Все ж таки таке враження, що зараз Китай не хотів би, щоб саме на Далекому Сході все починалось. От Росія хоче, щоб на Далекому Сході щось почалось, і американські сили відволікались від Європейського театру. Китай навпаки хоче, щоб тиснути на Захід, на Сполучені Штати, тиснути в Європі, тиснути там. Тому китайські війська їдуть в Білорусь, а російський флот намагається залучити Китай до таких спільних дій. Ну, в принципі, там складна ситуація на Далекому Сході, у тому числі для Китаю, тому що якщо проти Тайваня Китай хотів би провести операцію, а от початку нової війни на Корейському півострові Китай би не хотів, але Росія трошки робить так, щоб та війна, нова війна на Корейському півострові все ж таки почалась. Тому я думаю, зараз це не на Далекому Сході, це скоріше російська ініціатива, а дозволяти Росії тиснути на Європу – це китайська ініціатива. А така співпраця безпосередньо військових сил Росії та КНР – не єдиний приклад? Чи ще десь от взаємодіють ці дві країни у військовій сфері? Ну, головне те, що робить Китай енейблером, це те, що він дозволяє, дає засоби для створення Росії її зброї. По-перше, дає обладнання для того, щоб заводи працювали і створювали зброю. По-друге, Китай дає доступ до матеріалів, які потрібні для військового виробництва. Або безпосередньо, або через Тайвань, через КНДР, через Іран, через інших проксі. Але Китай дає от доступ до мережі отримання матеріалів для військового виробництва. Але все ж таки головне – це загальна економічна така підтримка, тому що Росія не падає, вона стоїть. І, по-друге, це
власне, допомога у створенні виробництва зброї, підтримки виробництва зброї. Ну і третє, те, що я сказав, що це доступ до логістики матеріалів, які потрібні для військового виробництва в Росії. Пане Олексію, в Інституті вивчення війни пишуть, що удари українських безпілотників у глибину Росії змушують російське військове командування пріоритетно розподіляти зараз ці обмежені засоби протиповітряної оборони для прикриття важливих, на їх думку, об'єктів. Ну, от, наприклад, буквально минулого тижня говорили про те, що перекинули до резиденції Путіна теж додаткові системи ППО. Чи говорить це про критичну нестачу засобів протиповітряної оборони в європейській саме частині Росії? І чи реально децентралізувати систему протиповітряної оборони, коли від повітряних атак захищаються саме регіони та міста в Росії, не сподіваючись при цьому на армію? З тих пір, як Рус прилетів на Червону площу на легкомоторному літаку, це відомо і очевидно, що ані Радянський Союз, ані Росія не мають єдиної надійної системи захисту. Тому що головна російська перевага у великій війні – це те, що вони не відчувають великих людських втрат. Вони вважають, що людський ресурс достатній, він безмежний, його завжди можна, якщо це не Москва і не великі міста, то цього достатньо. Тому з Москви не дуже і намагаються захищати інфраструктуру, люди якось виживуть. Захистити, я думаю, вони не можуть. Ну і у випадку нападу на Україну вони не розраховували і не думали, що у України взагалі можуть з'явитися певні засоби. Тому прогноз для Росії в цьому відношенні дуже, дуже поганий. Ті системи, які в них були більш-менш, вони або продали, або ж використовують С-300 для того, щоб стріляти як балістикою по території України. Їм це здається більш пріоритетним. А розставити всю територію, захистити вони не можуть. Тому, от якби засобів нападу у України, у Росії було однаково, то ми перемогли в такій ситуації з тією наявністю засобів протиповітряної протиракетної оборони, яка у нас є. Але ж нам не можна стріляти по території Росії, окрім як власними дронами. Ну, от ви кажете, що всередині самої Росії немає таких пріоритетних об'єктів. Ну, долетить і долетить. Ні, ну, ясно, звичайно, що є такі, як резиденція Путіна, але все ж таки. А серед цих об'єктів, куди от військові РФ пріоритетно розподіляють засоби ППО, є об'єкти на лінії фронту, як ви вважаєте? Фронт вони захищають, наскільки, ну, виходячи із ситуації ну, вразливості, наскільки захищені самі ці системи. І вони, звичайно, є на лінії, звичайно, вони готуються до того, що в Україні з'являться F-16. А те, що стосується глибині Росії, ну, окрім особливої важливості об'єктів, які там є і захищаються військовими, решту, наскільки відомо, вони взагалі вважають, що це бізнес-корпорації і державні корпорації мають самі захищати свої нафтопереробні заводи і інші і електростанції, і все таке. Ну, ніхто ще не стріляє по електростанціям. Тому в Росії, всередині Росії єдиного поля захисту не існує, окрім дійсно першочергових політичних об'єктів. На лінії фронту так, об'єкти, звичайно, засоби протиповітряної оборони існують. Пане Олексію, також в Інституті вивчення війни наголошують, що Збройні сили України атакують зараз російські системи протиповітряної оборони на окупованій території України та в прикордонних районах Росії, щоб убезпечити F-16 після їхнього очікуваного прибуття в Україну. Якщо пам'ятаєте, і в Криму знищили кілька установок, і новітні С-500, якщо я не помиляюся. А також головнокомандувач Сирський зазначив, що останнім часом було знищено 20 спускових установок С-300 і 15 радіолокаційних станцій. Взагалі, це значна цифра для такої мети?
Ну, це значна цифра, звичайно. Радари і радари, і засоби протиповітряної оборони – це дуже коштовна річ. Росія не має часу і грошей на те, щоб виробляти багато, а те, що я сказав, вони навіть, я думаю, намагаються зараз пускові установки певні викупити там, де можуть. Ну, принаймні, тут треба дивитись на географію, де це знищується. Ну, можна прогнозувати, що там, на тій частині тимчасово окупованої території, де пріоритетно знищуються такі російські засоби протиповітряної оборони, там будуть удари F-16, звичайно. А загалом, як будуть взаємодіяти F-16 з системами Patriot? Ну, ті версії, які нам передаються, ну, принаймні так повідомлялось при прийнятті рішення, конкретно про які літаки, це вони створюють єдину систему. З радарів патріотів управляються, власне, батареї ракети і управляються літаки. Літаки F-16 тієї версії, яка вже прибуває в Україну і більш пізніше, інші версії, вони працюють от в узгодженому, в єдиному радарному полі. Вони отримують цілі, вони отримують повітряну обстановку, а далі вже засоби повітряних сил України приймають рішення, чим вражати. Або батареями, власне, патріотами, ракетами, або ж за допомогою тих ракет протиповітряних, які знаходяться на F-16. Тому це єдина система. Пане Олексію, чи варто розраховувати, що ця зв'язка F-16 і Patriot зменшать кількість обстрілів по території України і ракетами, і керованими авіабомбами? Стосовно крилатих ракет, звичайно, тому що зараз росіяни перейшли до нової тактики, це важливо, вони почали, так би мовити, роями атакувати, тобто йде значна кількість різнорідних ракет, і вони таке враження, що вони в такій адаптивній системі пристосовуються до того, як йде атака, і, можливо, змінюються по ходу. І зараз ми вже бачимо, що знову пролітають і крилаті ракети, їм дається обійти ті засоби, які є. І з літака це простіше зробити. Звичайно, дрони злітати, збивати з такого літака, як F-16, це коштовно, от крилаті ракети це цілком логічно. І крім того, те, що ви сказали про каби, каби ж скидаються з авіації. На жаль, з патріотів збивати ту авіацію, яка підходить до кордонів, ну, скажімо, до Харкова і скидають каби, це складно, тому що треба підвести систему до лінії фронту, і там вона вразлива. І вже є приклади, коли ми втрачали пускові установки патріотів. Літак F-16, він діє на значно більшій відстані, і він більш адаптивний. Він може швидко підійти до тієї зони, де треба відганяти російську авіацію, і звідки і швидко з неї вийти, завдавши удар. У патріотів наземних, у батареї немає такої мобільності, як у F-16. Тому, я думаю, можна прогнозувати, що перше, що ми побачимо, що буде менше кабів на Харків, і буде менше крилатих дольотів, крилатих ракет. Вони будуть більше збиватися. Дякую вам дуже, пане Олексію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це був Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень.